Лікарі знов запустили серце бійця, але бояться щось прогнозувати. За останню добу до обласної лікарні імені Мечникова надійшли 5 бійців. 3 найтяжчих доставили з Донбасу у вівторок у 1-й годині дня. Наразі вони в реанімації, готуються до етапних операцій. Стан усіх нестабільний, хоча 2 військових при тямі. Серце 26-річного хлопця, що досі не опритомнів, під час медичного огляду зупинилося. Лікарям вдалося знов відновити його діяльність, однак множинні осколкові поранення бійця несумісні із життям. Це вперше за період війни на Сході досвідчені фахівці Мечникова зустрілися із подібним випадком. Коли зняли пов'язку, ми побачили велику ранову поверхність, по суті, на пол лиця. Да. Скорее всего, что это крупный осколок вырвал и глаз, и нос, и верхнюю челюсть. И множественные ранения осколочные, туловище, ног, и еще оторвало руку по локоть. Боєць із найтяжчими пораненнями родом із сусіднього Запоріжжя. Мати хлопця вже у Дніпрі. У палаті досі не була. Після повідомлення про стан сина жінці знадобилася медична допомога. Якщо юнака зможуть стабілізувати, йому доведеться пройти через десятки операцій.